Понад 30 людей вогнеборців евакуювали зі столичної палаючої висотки на проспекті Перемоги. Серед них була і маленька дитина. Столичне управління ДСНС оприлюднило відео, як заступник Святошинського райуправління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександр Гвоздик виносить крихітну дитину з охопленого полум'ям будинку. Щоб вона не наковталася диму, рятувальник дав дитині свій кисневий апарат. Повідомляється, що зараз дитина у безпеці і почувається добре. З рятівником вже поспілкувався перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін. Він подякував рятівникові за чуйність. Дякую вам. Хоч ви себе героєм і не вважаєте, але мимоволі сьогодні ви стали героєм дня. Впевнений, що цей випадок не пройде без уваги не лише нашого суспільства, але й керівництва Міністерства внутрішніх справ. Дякую вам. Дякую вам. Доброго вечора. Взаємно.